мені сьогодні. А можна з рук годувати навіть? Будь ласка, не візьміть. Ну, одного. З рук, погодуй з рук. Погодуй з рук, просто притягни до рота, типу, даєш. Тяни. От, піднос. О, круто, печенька. Ого, ви що наробили? А тепер вибачайтеся, їжте. Давай. Будь ласка. Герой Ютуба 2. Будь ласка, пей. Може, в цьому якраз була клава є. Не може. Донюха, ти треба їсти. Давай. 100 грам є. Симпатично, то не кормят. Візьміть, будь ласка, хоча б то одного. Може, навіть не зможу. А ви Sorry. Там позаду будете трекати? Капітана, так, да, капітана погодувати. Або полковника. А цікаво, якщо всі в чергу встануть в рядочок і будуть годувати, вони будуть відступати назад чи ні? Будь ласка, не візьміть. Раніше квіти були, тепер крекери, щось ми стоїмо. А чіпси? Може чіпси? Я очі відповідаю. Одного з них. Просто візьмі, далі ж. Ви затикаєте їм своє печення. Яка вам різниця, шановна? Яка мені хочуть поїхати, так? Яка камера?